Так, дівчаточка, ми з вами говоримо тепер далі. Після перерви говоримо про хімічні виробники. Давайте згадаємо, що таке хімічні виробники. Хімічні теж діляться. На що вони діляться? Ви вже можете мені підказувати. Ви дорослі. І знаєте, що вони діляться на перманентні і напівперманентні? Так, я знаю. Добре, ми пишемо перманентні. І напів. Так. Добре, тепер дивіться, ще задачу. Якщо згадуємо, як вони діляться. Ну, давайте пояснимо в першу чергу, що таке перманент і що таке напівперманент. Перманентні пігменти – це ті, які мають в складі аміак. Так. Вони є сильніші, ніж напів. Так. Також їх можна використовувати для, ну, фарбування, наприклад. Для сивого волосся. Аміак місті? Так, тому і можна використовувати для сивого волосся. Ну, воно дуже довго буде формуватися, тому вони якраз у цьому питанні дуже важливі. Так. І ми також розуміємо, що будь-який наш барвник змішується для того, щоб проявилася реакція, і щоб він проник до внутрішнього шару, до меламіну, ми змішуємо завжди наш барвник освітлюючи хімічний щин з окисником. І ми пам'ятати маємо, що тут, якщо ми ділимо на перманент і на півперманент, то у нас є різниця з тим, з чим ми змішуємо, з якими відсотками окисника. Пам'ятаєте? 3, 6, 9 і 12. Перманентні, правда? Ну, а на пів як змішуємо? Від 3 до 12 ми використовуємо в цих барвниках, правда? А тут, пам'ятаємо, що це від 1 до 3, бо це, де нема мінус аміак і дуже легенький відсоток. Розуміємо, що напівперманент він не може кардинально змінити наше волосся. Він може просто гарно підтонувати. Так, гарно підтонувати, там, в залежності, що ми тонуємо. Чи тон, щоб була насиченість, чи просто якусь брудинку гарно. Це, в принципі, це коли там нема сивини, нема потреби нам зайвий раз використовувати барвник з аміаком і з високими відсотками перекису, в першу чергу, розуміємо, що таке в окиснику. Тобто, а перманент ми використовуємо, коли ми хочемо кардинально змінити, коли ми сивину хочемо стійко зафарбувати, це теж треба розуміти, що вони призначені саме для цього. Тепер давайте згадаємо, що перманент ділиться на три групки. На які три групки він ділиться? Одна група – це ті, що забирають перманент. Освітлюючий. Перманентний освітлюючий, правда? А, ви вже про прямі зразу кажете, так? Кажіть, я дуже добре пам'ятаю просто. Кажіть. Прямої дії ви мали на увазі, так? Так. Прямої дії. Добре, ще? Ще є якісь такі дуже яскраві. То дуже яскраві, то прямої дії. Якщо ви маєте на увазі, що ми використовуємо їх для створення яскравих там прядок або переходів на довжині. Тобто от чорне волосся, чи брюнетка, чи шатенка, а ми нанесли оцей барвник прямої дії, який має подвійну функцію. Тобто він забирає наш зайвий пігмент, який є на волосі, це і натуральний темний, і фарбований також може забрати. І тоді зразу надає яскравих прядок. Так? Яскравого кольору. Це там різні рожеві, червоні, помаранчеві, різні. Так? Суто вони насправді розраховані для довжини, тобто переважно на коріння ми ними не користуємося, тому що це доволі агресивно. Так? Ось, а ще які? Коли ви фарбкарту відкрили, і ви бачите там 2-3 ряди світлих, а потім решта дуже багато темних і кольорових. Це дві групи. Одна з них – це є крем освітлюючий барвник. Він автоматично належить сюди, цю групу, перманенту. І, звичайно, що він є освітлюючим барвником. Тому наша перша група в перманенті називається освітлюючі перманентні барвники. Освітлюючі. А ті, що всі темні і кольорові, називаються класичні. Згадали? Точно?
Ну, прямої дії є дуже добре. Ну, то добре, що ви пам'ятаєте. Вона не є в кожній фірмі, між іншим. Це не є так, що прямо от в кожній фірмі є. Але є фірми, де вона є. Ну, точно в Реалі вона є. І я думаю, що ще десь вона є. Тобто, дивіться. Також треба уточнити, що якщо це освітлююча група, то ми її можемо змішувати з 9-кою і 12-кою зазвичай. Якщо це класична, класичні це темні кольорові, то ми змішуємо 3-кою і 6-кою. А якщо це пряма дія, то краще 6-ка, бо треба досягнути того результату. Правда? Тобто класичні барвники, всі темні кольорові, ми можемо користуватися з 3-кою, якщо нема сивини. Якщо в нас є сивина, в нас теж потрібна 6-ка. Це треба теж розуміти. Так? Ось. А освітлююча група – це де ми можемо собі дозволити скористатися 9-кою і 12-кою. Так? Ми можемо насправді в освітлюючих горниках також скористатися і 3-кою, і 6-кою. Якщо це волосся більш тонке, якщо це волосся не таке от, дуже тверде, тусте і так далі, ми можемо користуватися спокійно нижчими описниками, це буде дуже корисно для волосся. Але ця група, де ми можемо при потребі використовувати 9-ку. Тут 9-12 ми не можемо. Чому? Тому що вона, по-перше, з'їсть колір той насичений в класичних барвниках, і вона так і тут то саме не можемо. І вона просто зайвий раз буде палити волосся. Для чого? Так? Вона тільки потрібна при освітленні. І то, що треба дивитися на стан волосся. Зрозуміло? Добре. Тепер давайте згадаємо, що також уже тут, отут, з'являється термін первинне і повторне, але фарбування, правда? Не освітлення, а фарбування. Що означає первинне і повторне? Первинне і повторне. Що знаєте про первинне? Ми наносимо спочатку фарбу на довжину, а потім на пління. Ні. Та я на інакті сказала, ні, не можу. Дивіться, первинне – це вже не освітлення. Якщо у нас первинне фарбування, в якийсь там коричневий, мідний, ну, будь-який там перманентний барвник, ми розуміємо, що ми гарно наносимо спокійно від корінчика до кінчика. Це волосся, яке натуральне, воно не фарбоване, ми просто гарно, рівномірно наносимо. Тобто ми розділяємо на середину, пішла до серединки шиї, вушко до вушка через тім'я, гарно нанесли по проділах, так? І потім гарно горизонтальними проділами, розпочавши з потиличної спочатку частини, бо вона більш холодна, ніж фронтальна, тому ми з нею розпочнемо. І просто гарно розподілили, задали час витримки, стандарт, там 30-40 хвилин, все. Тобто це насправді первинне, дуже просте у виконанні. Але коли вже це повторно, у нас там виникає нюанс. Які? Спочатку ми наносимо на коріджа, а на довжину ми вже делимо. Бо фарба може більше вимитись, може менше, може взагалі не вимитись. Так, в залежності. От, то розуміємо, що коли клієнтка відростала після первинного фарбування, первинне не двома, не пишеться взагалі, то я спішила. Так, повторне. Значить, дивіться, коли вона відростала, в неї довжина по-любому якось могла вимиватися. По-перше, залежно, чим вона користувалася по засобах, так? По-друге, це може бути, наприклад, лік, воно швидше вигорало так само. Або якісь, наприклад, там, вирівнює, що вона теж дуже сильно. Так, тобто розуміємо, що насправді, ну, по-різному може вимитися наше волосся в кожній клієнтці за місяць індивідуально, правда? Нам залежить, напевно, від самої структури, як та фарба лягла, і як вона віддається потім, це теж, так? Тобто це також момент. І тому вона могла майже не змитись, так? Я отак пишу майже. Потім вона могла середньо змитись. Середньо і дуже змитись. І дуже. Так? І при тих всіх випадках ми маємо одне в першу чергу запам'ятати правило, що при повторному нанесенні барвника перманентного ми маємо додати до кожної суміші, яка піде на довжину, 10-15 мл водички. Всі це пам'ятають?
так, і там ми фарбу вже витримуємо, ну, спочатку на коріння, а потім на довжину і вже набагато менше часу. Так, ну дивіться, обов'язково ми додаємо водичку чому? Я там водичку зменю. Щоб не так, щоб була така м'якша консистенція, щоб не так нашаровувалась фарба на довжині, правда? Тобто ми розуміємо, що коли ми натуральне волосся наносимо, правда, то там треба чітко з окисником, все, м'якої водички. Але коли, знову ж таки, ми на початку роботи на прикореневу частину наносимо, звичайно, наш бурник з окисником, наприклад, з шестіркою, все, розвели, нанесли. Але бурник, який піде на довжину, він потребує м'якості. Чому? Тому що наше волосся, яке є вже в трьох різних станах, дивіться, якщо майже не вимилося, то в нас бурника в волосі міститься приблизно 90%. Якщо середньо вимилося, бурника на волосі міститься приблизно 50%. Якщо дуже вимилося, то, ну, то десь там 10-20%. Ще може бути вирівника у волосі, розумієте? Приблизно. Тобто, ми розуміємо, що це три різні стани, правда? Але всі вони частково все ж таки містять вирівник, особливо ці. Максимум містять вирівника, ці мають пів на пів. Ну і тут трішки. В будь-якому випадку, щоб на нас не відбувалося наше рвання, я перепрошую, бо не знову хтось дуже. Алло? Добрий день. Так, кажи. Так, вихрейський крупач. Так, добре. 110 гривень, так? Добре, зараз та дитина має прийти, якщо вона здорова, якщо все добре. Якщо вона це, якщо ні, то я просто за неї закладу і все. Ну, зараз ви то виснемо, за пів годинки якось ми дамо знати. Чи ви зараз біжте на обід, так? Бо і так, ото, добре, так, то вони зараз прийдуть, то я то вияснюю і вам скажу, добре? Добре, дякую. Так, на чому я зупинилася? Щоб не було нашарування, правда? Тому ми завжди даємо водичку, бо дехто думає, наша та водичка, розумієте? Це не дуже маленька кількість, насправді, 10-15 мл, але вона дає свою дію, щоб воно вже так не нашаровується. Але важливий момент в часі, правда? В часі ми теж відштовхуємося від тих понять, що якщо воно майже не вимилось, значить нам що треба зробити? Дуже мало часу. Дуже мало. Тобто, якщо наш стандартний час, наприклад, при первинному нанесенні це 30-40 хвилин по нормі, так? То ми розуміємо, що ми його нанесли на коріння і буквально за 5-10 хвилин до кінця часу витримки ми швиденько розподіляємо довжину. Розумієте? Тому я так і напишу тут 5-10 хвилин до кінця часу витримки. Якщо середньо змилось, завжди розуміємо, що це означає, що приблизно 50% бурника залишилось. Відповідно, що і часу на довжину треба дати половину приблизно. Це буде 15-20, правда? То ми напишемо, що це 15-20 хвилин. І якщо дуже вимилось, це такий випадок, коли ми наносимо спочатку суту коріння по всій площі, ну і завершене коріння може приступати до довжини. Це єдиний випадок, так? Тобто, бо тут сюди ми чекаємо. Тут ми теж трішечки чекаємо, але не так довго. Тобто, ми буквально корінь нанесемо і починаємо приступати до довжини. Пишемо так там, ну що? Майже одразу. Майже одразу. Зрозуміли, дівчата? Чому? Тому що, якщо цього не робити, чому ми то вчимо ті правила? І чому я так сильно вас хочу їх навчити? Тому що коли я вчилася, нам там сказали якусь базу. І про це ніхто не наголошував. Про це я дізналася вже з навчання платного, зі семінарів, де чітко пояснили, чому це так. Тому що до того ми наносили по стандарту, що в первинному, що повторному, і половина наших клієнтів в домашніх умовах то і роблять, правда? І потім нас довжина стає темнішою на 1-2 тони автоматично. То, по-перше, темнішою, по-друге, жорсткішою, тобто волосся не слухняне, бо воно просто нашароване тою тим бурником, правда? І тому я дуже про це кажу, бо це в професійному
Салоні в офіційному світі перукарського мистецтва допускати таку помилку, що у вас корінь світліший від довжини на 2 туни – це просто катастрофа на сьогоднішній день. Розумієте, це такі елементарні речі, просто їх треба запам'ятати. Зрозуміло? Ось. Тому ми ще будемо вчити багато інших таких спеціальних операцій під час фарбування, там додаткових перед фарбуванням або після, якщо щось трапилося не те. Але оце принаймні база, яку ми маємо знати, щоб якраз то щось не те не траплялося. Розумієте? О, скажіть, чи є до цього запитання? Оце дуже важливо, що ми сьогодні повторили з вами комплексно оці дві групи. Візочки вдома, ви маєте собі зробити короткий конспект, так? У цьому повторенні. Запам'ятали? Добре.